гравець за один раз може вдарити по кулі лише раз. І кулю треба не штовхати, а треба саме бити. Щоб було цок, якщо цок уже є. Організаторка екскурсії інформаційно-туристичного центру Олександрія Наталія чи не щодня перетворюється на тренерку з крокету. Саме ця старовинна гра була улюбленою в родині всесвітньо відомого олександрійця Дмитра Чижевського. Досліджуючи біографію Дмитра Івановича Чижевського, ми знайшли такий факт, що його родина любила грати, і він, будучи гімназистом, любив грати в гру, яка називається крокет. І звідси пішла ідея у директора інформаційно-туристичного центру Наталії Кизілової та методиста по питань туризму Цицими Олени, виникла така ідея запровадити крокет і пропонувати його туристам та містянам. Зараз гру в крокет рідко де зустрінеш, а історія її виникнення сягає у середньовіччя. Крокет – це старовинна французька гра, яку придумали пастухи в 13 столітті. Вони грали, розважаючи себе, і крокет означає гачок. Олександрія гра вже встигла набути популярності. Спочатку в крокет грали на літньому майданчику, потім вирішили не робити зимову перерву. Тож зараз грають на імпровізованому полі прямо у приміщенні інформаційно-туристичного центру. До речі, суміжного з будинком Дмитра Чижевського. Доволі складні правила гри дещо спростили. Ми використовуємо, скоріше, правила садового крокету або міського крокету. Які головні правила крокету? Це, використовуючи дерев'яний молоточок, провести відповідного кольору кулю, тому що кожний молоточок має свій колір, провести кулю від стартового кілка за допомогою молоточка через ворота за часовою стрілкою. І хто перший це зробить, той і виграє в крокет. Інвентар для гри виготовив майстер декоративної обробки деревини Дмитро Кудря. Його учні із задоволенням приходять пограти в крокет. Дуже класне враження. Там треба розчитувати траєкторію, мені прям подобається. На перший погляд це здається дуже просто, а на самому ділі це не так просто. Найважче було забити в ворота. Пограти у крокет приходять школярі, а також екскурсійні групи, що вивчають життя і творчість Дмитра Чижевського. Командна гра і азарт, з яким учасники ведуть кулю до фінішу, додає екскурсії незабутніх вражень. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН.